Російська агресія в Україні змусила багатьох зустріти і відчути те, що у мирний час не побачиш навіть у страшному сні. Нещадні обстріли окупантів застають українців у найбільш непристосованих для захисту місцях – приватних садибах, школах та навіть пологових будинках. І, на жаль, поранень не уникнути. Зберегти життя може вчасна домедична допомога. Як її надавати в реаліях війни, кожен має знати на зубок. Знати треба кожному, тому що ви бачите, що відбувається, і коли станеться, не дай Бог, якась ситуація, то треба бути готовим до всього. Тим паче, що це допомога, яка не тільки у воєнний час актуальна, це може бути і техногенна катастрофа, це може бути автомобільна катастрофа. Треба розуміти, що ти робиш, знати. Це здоров'я не тільки твоє, це здоров'я твоїх близьких. Під час воєнних дій рятувати життя до приїзду лікарів доводиться в умовах надзвичайної небезпеки. Робити це слід максимально швидко і водночас правильно. В хід може піти усе, що є під руками. Ось таким чином, бачите, де ця пряжка. А з іншого кінця нам необхідно зробити ось таку петлю, щоб кінець був ззовні. І помістити її через верх в ось цю. Тобто не в звичній формі, а навпаки, через верх. Так, навпаки, через верх і саме помістити всередину, і в нас утворюється ось таким чином подвійна петля. Ось так, видно її, так? І ми можемо її помістити на нашу руку, на наше плече. І ось в тому саме місці, де ми притримували нашу артерію. Так, плюсів ми можемо це навіть самі собі зробити. Так, ми перевіряли, якщо міцно і сильно затиснути навіть сам собі, у нас буде зупинятися пульс і кровотеча теж буде зупинятися. Допоміжним може стати навіть звичайний шарф. Нам потрібно ось таким чином намагатися зав'язати вузол над поверхною шкіри. Ось так. Тобто, залишивши ось такий проміжок, розумієте? На три пальці, там, на п'ять пальців. Далі ви зорієнтуєтесь, для чого нам це потрібно. І далі нам треба помістити важі. Бачите, нам з важелем трошки не пощастило, але умови різні і треба бути готовим і до цього теж. Тому наше завдання далі – прокручувати цю закрутку. Вона з кожним оборотом обжимає кінцівку. І це лише маленький приклад того, як діяти, поки чекаєш швидку. Бо ж саме ці дорогоцінні хвилини людської небайдужості врятують життя. Як ми очікуємо швидку в звичайний час? 10-15 хвилин. В умовах воєнного часу може бути і навіть довше. При пораненні, наприклад, стегна дуже глибокому, орієнтовно там 10 хвилин у нас є. Так, плюс-мінус, звичайно. Розумієте, людина просто стече кров'ю, якщо це буде навколо паніка і такий безлад. Якщо хтось знайдеться, людина, яка буде лідером, людина впевнена в своїх силах, вона скооперується, накладе джгут або підручні засоби використає, і людина просто буде чекати допомоги. Від початку повномасштабного воєнного російського вторгнення в Україну курси до медичної допомоги у Вінниці почали проводити частіше. Вони доступні кожному, хто готується протистояти ворогові.